Друзі, у нас зараз культурна афіша. Ми дізнаємось, що буде відбуватися, куди можна піти, що подивитися, якось себе розважити. І починає Слава! Давай! Я отримую від тебе цей м'яч штучний, який ти мені тільки що кинув. І сьогодні, 16 квітня, в Києві відбудеться Великий Гетсбі. Сьогодні буде... Великий Гетсбі. Це провідна тема роману «І близькі люди в усі часи». Знають, що після того, як вони переглянуть Гетсбі, вони замисляться над темами марнославства, зрада, любов, заздрість, мрії і самотність. Це буде велике хореографічне шоу, яке поєднає в собі найщасливіші сторінки класичного балету, сучасного танцю, як ми вже сьогодні чули від нашого хореографа і організатора з Віденського балу, що він є разний. І сьогодні в Палаці України буде великий балет «Великий Гетсбі». Хто хоче, приходьте. І скажи мені, що тобі Дмитро, сказати? А ось як через танець можна показати ось такі великі теми? Ти замислився великі над теми? Цим? Ну, це, в першу чергу, взагалі, танець – це не рухи. Це, ну, точніше, це не тільки рухи. Це твій стан, це характер, це емоції. І саме від цього йде і рух тіла. Це якість, як ти показуєш, як, ну, якщо взяти, наприклад, руку, як ти показуєш там, кохання. Слава, покажи кохання рукою. Якось так, я не знаю. Ми в ефірі, я не можу показати тобі. Ні, просто, ну, дійсно, танець це... Кохання рукою, це може бути отак. Ось таке сердечко. Ти його так показуєш. Ну, ось так. Але коли ти танцюєш, ти так постійно не зможеш зробити. Ось. Зможу. Зможеш. Давай, також наші подія, яка у нас? Наші глядачі можуть сходити у цей ж день, 16 квітня, у Білій церкві вистава «Соломон у спідниці» представить Академічний обласний музично-драматичний театр імені Саксаганського. У головній ролі Ада Роговцева. «Соломон у спідниці». От ти подивився б? Цікаво. Ну, ти знаєш, така інтрига. Хто ж буде у спідниці? І чому саме Ада Роговцева? Ти розумієш? І як воно... Ну, ти знаєш, ну, я думаю, що зараз ми існуємо в такому часі, коли потрібна якась така інтрига, якась така, знаєш... Чим зачепити глядача? Так. Ну, на такий гачок певний. Як на Віденському балі тектонік, ти розумієш? Там якось вони там... Ти все ж таки його хочеш туди пропхати. Він просто тектонік... Як культуру. Взагалі, щоб сучасні якісь... Можна його вже назвати «Танок», він існував у 2007 році, розумієте? Вже пройшло більше 10 років, а Слава намагається його впхнути куди завгодно. Хоч кудись, навчився оті два рухи. Він навчився протанцював. Навчився два рухи і не знає, що з ним далі робити. Молодець. Давай. 17 квітня на зустріч з творцями вистави «Продавець дощу» Річарда Неша запрошує столична книгарня «Є». А 18 квітня в цій же книгарні журналіст Майкл Шур from Canada і Денис Казанський публічно будуть міркувати про те, як змінюються українські медіа. Ти розумієш, медіа змінюються, а в нас на каналі стабільність. Тобто стабільність пряма. Це теж гарно. Це теж. Я знаю, де стабільність в країні, на нашому каналі. І вони будуть дискутувати, як журналіст може впливати на ці зміни, що нового і як треба себе змінювати під сучасні медіа і ЗМІ. І головне – вхід вільний. І я вам скажу, що зміни навіть трошечки до нас дійшли. Ми створили профіль в Інстаграм. В інтернеті є така соціальна мережа, як Інстаграм. І в Фейсбуці. Як нас знайти? Я думаю, що згодом вам продемонструють наші редактори як? І підпишуть титр, як знайти в нас в Інстаграмі. А поки йшов ефір, для того, щоб нас знайти в Інстаграмі, мені вистачило небагато часу, півгодинки я сидів і залипав у своєму смартфоні. Так, саме на ефірі і потрібно це робити. Слава, молодець. Слава, бажаємо успіху.